За адресою сміттєбрикетувальна лінія у цьому районі має бути ось тут, на підприємстві «Міра ІК». Це компанія, яка займається перевезеннями у Львові. Проте поруч із нею є така собі нічина територія, на яку, мабуть, і звозитимуть побутові відходи. Таку версію нам розповів колишній працівник підприємства «Міра ІК». За його словами, це найвирогідніший варіант, адже там тривалий час нічого не роблять, хоча територія огороджена. Тут нереальні речі, то вам ніхто з підприємців вам не дасть на забудову якогось певного заводу, якщо воно там пішло. А може якісь приміщення, які пустують, щось таке, де можна то зробити? Не думаєте? Отут було колись виробниче об'єднання «Фармація», отут було за забором. Потрапити на територію не так просто. Тут паркани з колючим дротом. Заїхати можна лише одним шляхом – через транспортне підприємство. За адресою тут має бути сміттєбрикетувальна лінія. Чу? Може, колись буде. Зараз нічого нема. Мешканці залізничного району розповідають, недавно бачили сміттєві фури, які заїжджали на цю територію. Незважаючи на те, що поблизу майбутньої брикетувальної станції за кілька метрів починаються житлові будинки. Десь там, так? Чула. Ну, звичайно, що би не хотіла. Чому? А що, приємно слухати сміт? Неприємно. У понеділок до людей приїжджали міські чиновники. Вони намагалися заспокоїти мешканців та переконати, що сміттєсортувальна лінія – це безпечно. Та жодної загрози для здоров'я не буде. Сказали, що на тимчасовий період, що будуть завозити тільки там на 2-3 години, потім забирати. Наскільки це правда, я не знаю. Це ж буде, поки зима, можливо, і не буде воняти. А як вже весна, тепліше, то буде жахливо смердіти і не хотілося б, щоб тут такий запах був. Втім, порушення на цій ділянці є і немалі. Принаймні так переконує громадська активістка Олеся Дацько. Перш за все, на Городоцькій недотримані санітарні зони. Такий об'єкт санітарної класифікації, як полігон твердих побутових відходів, він має мати санітарну зону не менше 500 метрів. Знову ж таки, якщо ми встановлюємо сміттєсортувальну чи сміттєбрикетувальну лінію, однозначно з боку буде полігон, бо десь складувати це сміття потрібно. Відповідно, якщо ми встановимо 500 метрів охоронну зону, то зрозуміло, що жодних вимог нема дотримано. Екологи по цій ділянці, як і по інших чотирьох, ламають голови, адже невідомо, як довго лежатимуть спресовані брикети сміттям на місцях, та невідомо, куди їх будуть вивозити. Складування брикетованого сміття категорично заборонено, тому що це буде фактично сміттєзвалище, це буде полігон, буде сміття перегнивати, буде утворювати цей самий біогаз, будуть утворюватися фільтрати. У цьому районі також недотримання вимог Повітряного кодексу України, згідно якого відкрите складування харчових і твердих побутових відходів має знаходитися далі, ніж 15 кілометрів. Ми вже звернулися з інформаційним запитом до Міжнародного аеропорту Львів імені Данила Галицького та очікуємо на їхню відповідь. Вікторія Хома, Віктор Семратович, НТА Новини.